псевдореферендум. Псевдоармія. Псевдокраїна. Це Байрактар Ньюс. Ми як зведення Генштабу ЗСУ. Нас приємно дивитися кожного дня. Полетіли Байрактарчик? Полетіли. Байрактар Ньюс. Підсумки псевдореферендумів на окупованих територіях не несли жодної інтриги і нікого не здивували. Хоча ні, була інтрига. Чи втримаються зрадники, аби не намалювати цифру 150%? Референдум йде повним ходом. У результаті розкид відсотків голосів «за» виявився від 87 до 99. А чому не 187% намалювали? Чи 400? Ні-ні, Сань, тут, знаєш, так особливо розумні росіяни можуть почати щось підозрювати, що їх Врать надо заканчувати. Схоже, ЗСУ знищили не лише регулярну армію, а й людей, які знають математику. Колаборанти настільки не парили, що рахували порожні бюлетені. Ми навіть уявляємо, як це було. Так, ну скільки тут приблизно? Відсотків 85-90, не менше. Чекай, як це не парились? Вони навчились рахувати. 4-5-10. А ще вони навчились імітувати свою велич, культуру, вибори. В мене взагалі враження, що Росія – це великий імітатор. Країно-імітатор. Росія тепер велика Дніпропетровська область. Після оголошення псевдорезультатів, які були… На дураків розраховано просто. Путін виступив у Кремлі з промовою, в якій не приховував, що референдум був… Підтасовано фальшивим. Як на мене, виступ Путіна був схожий на спіч розлюченого на життя водія таксі. Або знаєш, коли ти раніше за всіх пішов спати на святі, потім раніше за всіх прокинувся, прийшов на кухню і потрапив на монолог алкаша, який ще спати не лягав. Вспомнив, як я во В'єтнамі погиб. Прикоритники Путіна, схоже, також були у шоці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж буде-то, а? Займався би і далі МММ. Все ж хорошо було. Людей кидав там. Так за це ж нічого не було. А тут і грохнуть мов. Та й грохнуть. Блін, люстри тут які! Стану депутатом, обов'язково стирю. А я вам говорю, Путін з ума сошел. Да ерунда это. Сошел с ума он уже давно, а сейчас окончательно ебать. А хотите новый анекдот? Умирает старый Путин. Ты его слышал. А вот тогда такой. Приходит Путин домой, а Кабаева с двойником в постели. Песков, он что, совсем ебался? Ты напрямую можешь не говорить, просто если да, кивни головой. Да нахрена меня сбоку снимают? Я ж так еще больше на лошадь похож. А, да, бедненько люстра тут. У меня в сортире... То дорожче буде дом. Коньяк. Коньячок. Коньячушечка. Жди, родной. Я скоро буду. Хлопаем, хлопаем. Если громко хлопать, здесь не пошлют слушать хлопки на фронте. Якби не війна, Юрій Великий міг би добре заробляти в Москві. Дуже провокативна думка. Поясни, будь ласка. Він би викладав двійникам Путіна, як треба поводитися. Дорогой Владимир Владимирович, звоню поздравить вас с успешным проведением фейкорендума. Ой, этого референдума. Спасибо. Вас сейчас, наверное, все поздравляют с присоединением новых территорий к России, поэтому я тоже хочу присоединиться. Ну, в смысле, присоединиться к поздравлениям, я имею в виду. Спасибо, Александр Григорьевич. Вообще хочу сказать, что это вы хитро придумали. Присоединить к себе эти территории, чтобы теперь ваши войска убегали не с Украины в Россию, а якобы просто перемешались по стране. Кстати, хотел про эти северные потоки у вас спросить. То, что там сейчас газ выходит и булькает из-под воды, это нормально? Скажем так, это не критично. Да, просто я в ванной, когда лежу, у меня тоже бывает булькает из-под воды. Но иногда бывает, что критично. Вот и решил с вами проконсультироваться.
А что там у вас с мобилизацией? Мобилизация проходит успешно. Есть, конечно, и такие, которые не хотят идти служить. Хотя, казалось бы... Не понял. Так вы в армию не только людей, но и животных набираете? Каких животных? Ну, коза, лось, бык. Это же вы сейчас про армию вашу говорили. Я говорю, казалось бы, почему не идти? Мотивация-то хорошая. Лада Калина, она же на дороге не валяется. Поки Путін несе маячню в Кремлі, росіяни підтримують свою армію та біжать приблизно в тому ж темпі. За даними британської розвідки, з Росії від мобілізації втекло більше людей, ніж воює на фронті. А що трапилось? Чому їдете? Невже почалася війна? Жодної війни. Просто не всі хочуть бути ЧМО. Ось вони. Справжні цілі так званої часткової мобілізації. Кремль вирішив не збільшувати кількість російських солдатів, а збільшити кількість біженців із Росії в сусідніх державах. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем. Ось топ-3 країн, куди тікають почти хороші русські. На першому місці Казахстан. Потім Грузія. А після них Киргизстан. Саме в такому порядку почнуться розповіді про притеснення русських і необхідність помощі. Деокупації. Дегрузінізації. І деазіатізації регіону. Відтепер офіційно звання країни бігунів переходить від Кенії до Рашки. А що роблять бігуни, які ще не перейшли кордон? Вони стоять у пробках і просять скинутися їм на воду та їжу. Ми не можемо залишатися байдужими до горя цих руських. Тому у нас для них соціальна реклама. Все это время ты был вне политики. Ну тогда ты и вне еды, вне воды и вне хорошего отношения к себе. Подготовься к загнивающему Западу. Позагнивай недельку без душа на границе. Специальное предложение для Z-патриотов. Доставка повестки прямо в очередь. Тебе было все не так однозначно? Тебя волновало, а где вы были 8 лет? Мечтал о ностальгических очередях СССР. Ну так получи их на границе. Звичайно, мы не забыли и про ту русню, яка вже перетнула кордон. В 2008 году ты грозился захватить Грузию. Теперь ты можешь грозить грузинам лично. Боялся выходить на митинги? Будь последователь. Бойся выходить из квартиры в Грузии. Что ж, руські, тепер ви будете мити унітази у Киргизстані і сміятися з киргизів, які робили ремонт у Москві. Твоя сім'я, я в рот їда піхав. Коні ображаються, коли ними називають Лаврова. Але тільки не в нашій рубриці Discovery. Набирає обертів скандал навколо Ілона Маска. Уявіть, звичайний українець намагається розібратись в логіці його твітів. Путін виступив на Червоній площі. Експерти показали, як для цього стягували масок. В Україні відновив роботу Макдоналдс. Уявіть, звичайний киянин після 7 місяців без маку зайшов туди перекусити. Для того, щоб завжди бути готовим до зустрічі з Путіним, Лукашенко щоденно проводить спеціальне тренування. Господи, прости! Московський патріархат приєднався до жесту доброї волі російської армії і теж тікає з України. Намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь. Ну, Паша, Мерседес. Ваш водитель нарушив сьогодні. Нічого, слава Богу. Поїхали. Знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один одного б'є, невідомо, хто з ким.
молитва – це саме головне. Отож, Паша Мерседес за свою любов до Богом даного йому автопарку був затриманий на кордоні при спробі вивозу церковних цінностей. Документи, на супровід яких він виписав собі сам. Тобто спасти і сохраніть накрадене митрополиту не вдалось. Добре, що наші прикордонники не вірять в Бога. Принаймні, московського патріархату. Тому ми маємо повний запис допиту. Послушайте, пожалуйста, ну, може, без камери обійдемося, а? Це з якого переляку? Ну, потому что Господь и так все видит. Ты что, охамил? Руки от камеры! Вот вы сейчас грех на душу берете. А могли бы отпустить и $100 взять, а? Куда вы прямували? На церковное учение я ехал. Ехал на, да, церковное учение. Мне явился голос свыше и сказал: «Полковник ГРУ Павел, срочно покинуть место дислокации!» И вот я... Да, там же, понимаете, Владимир Владимирович попросил все грехи ему отпустить. А одного Кирилла недостаточно на все грехи Путина. Поэтому у нас вот всеобщая мобилизация митрополитов Московского патриархата, вот и все. Послушайте, ребята, ну давайте как-нибудь по-христиански разберемся, а? Давайте я вам взяточку в правый карман, а вы мне левый подставите. Ты, я понял, понял. Что за икона в багажнику? Ну не мог я оставить эту икону, вы понимаете или нет? Я к ней будто ревную. Но мне очень не нравится, когда другие люди ее целуют, понимаете? Да и не настоящее это все. Это подделки все иконы. Настоящие я первый раз вывез. Вообще, поверьте, я делаю благое дело. Это ж проклятые иконы, понимаете? Это те, которые Медведчук и Марченко целовали. Сколько они стоят? Сколько они стоят? Они стоят где-то, ну, 4 Мерседеса. Ну, не умею я в деньгах считать. Я все привык считать в Мерседесах. Чего вы ко мне пристали с этими деньгами? Все время деньги, деньги. Вообще это не иконы, это они как дети мои. По факту я везу детей на оздоровление. Слушайте, ребят, ну отпустите, ну пожалуйста. А я вам грехи бесплатно отпущу, а? Я вообще по грехам докторскую защитил. Правда? На собственных примерах. Вы хоть разумеете, сколько законов... Тихо! Я слышу голос. Со мной говорит Бог. Да, Бог, говори. Что ты говоришь? Передать им, чтобы они меня отпустили? Спасибо тебе, Бог, я передам. Ну все, вы слышали? Я пошел. Честно, я вообще не хотел уезжать из Лавры. Там все как-то так по-домашнему. Такой особняк в центре Киева. Лавра, Лавра, я имел в виду Лавру, Лавра. Вы что, сами себе выписали довідку про супровід церковного майна? Да, я сам себе выписал эту справку. А что, вы никогда не совершали преступление в надежде на то, что все прокатит и вы уйдете от ответственности, нет? Ну, так это молодцы большие, поздравляю вас. Женщина вас интересует? Чего? Чего? Я ничего не говорил, я что, я молчал сидел. Может, это вам сатана там что-то на ухо нашептывает, вот и все. Я молчал. Девочки, я говорю, интересуют вас, нет? Какие девочки? Какие девочки? Что вы мне тут начинаете? Зюзю-бузю! Какие девочки? Никаких девочек! Какие девочки? Рыжие, черные, азиатки, любые девочки. Так, это уже занадто, пакую! Да ну ладно, ну что пакую, подожди, ну я клянусь, я ничего не воровал! Да что клянусь, я отвечаю, блядь! Нещодавно нашим славетним ЗСУ виповнилося 60 тисяч мертвих орків. А з таким ювілеєм уже треба вітати по-дорослому. З ювілеєм! До привітань приєднується вся Україна, а також ЄС та НАТО. Нехай все, про що ви мрієте, у вас здійсниться. Ну а ми про це офіційно дізнаємося через 2 дні. Бажаємо, щоб у вас все було. Хаймарс, гаубиці, Абрамс. Ну і все, чого ви самі бажаєте. Ми бажаємо, щоб будь-яка російська мобілізація перетворювалася просто на сухі цифри. Цифри зведення Генштабу. Ви – гордість країни. Вами пишаються і нинішні покоління. І ваші горді предки козацького роду, чиї славетні традиції ви продовжуєте на полі бою. Звичайно, вас люблять і дуже на вас сподіваються нащадки.
бо саме заради них ви робите свою славетну та героїчну справу. Пам'ятайте, на вас вдома завжди чекає любляча країна. Слава ЗСУ, слава Нацгвардії. Слава Україні. Де би я не був, ти про себе нагадуєш. Бо у цілому світі лиш ти неповторна така. Де би я не жив, ти до себе притягуєш. Бо всередині є українське твоє ДНК.